Всім привіт, Хардін Старський, нас Візочко. І сьогодні ми будемо проводити анбоксинг російського Арлана, який згідно з їхніми кошторисами коштує від 80 до 120 тисяч доларів. Можливо, там якась супер офігенна сучасна начинка, створена фахівцями інноваційного центру Сколково. І зараз ми перевіримо, з чого складається новітній російський безпілотник Арлан. Так, ну, з самого початку нашу увагу привертає ця чудова кришечка, це ж, напевно, якийсь бак. Щось мені нагадує, походу це пластикова баклага. Рішення, звісно, оригінальне. Видно, що кришечку самопальним методом присобачили сюди. Дуже цікавий бензобак. Над цим бензобаком явно попрацювали фахівці з Сколково. Напевно, такі виготовляють в Кемерово. Я вам говорю, що це є з Кемерово. Да, до речі, тут фокус написано на камері. Тобто це якесь там власне їхнє виробництво. Можливо. А можливо, вони просто приклеюють шильдики з якогось іноземного виробника. Ну, до речі, тут дійсно немає жодної кацапської запчастини. Серйозно? А оце? Це ж має бути щось російське. Можеш показати? Ну, яке російське? Ну, йо-моє. Ну, це ж Canon. Класичний Canon. Та ладно. Об'єктив 85-ка. От, 3D-принтер. Будь ласка, в цьому печатаю. Ого. А так, давай ми його дістанемо. Давай дістанемо. Опа, така от штука. Нічого собі. Фотоапарат. Слухай, окей, мені потрібен камерамен. Так, камерамен, ти можеш дати свою експертну оцінку цьому чудовому винаходу, який прилетів до нас із далекого Уссурійська? Сосколково. А, Сосколково, так. Всі нас обманювали. Виявляється, фотоапарати Canon роблять не в Японії. Ну, вони ж заявляють це як проруський безпілотник, значить Canon робить все-таки в Росії. Окей, це Canon моделі 800D, об'єктив Canon 85 мм з діафрагмою 1.8, який коштує в гривнях новий приблизно 1016. В принципі, дуже прикольне рішення. А в доларах це скільки? В доларах 16 це... 16 ділить на 3? От, типа, около 500 доларів, в общем. Ага. Нової серії коштує такий об'єктив. Рішення, в принципі, доволі таки непогане. В попередньому відео від наших колег Збройних сил ми бачили об'єктив 50 мм. Ми бачимо, що фокус закріплений в мануальному режимі, залитий епоксидною смолою. Кільце фокусування точно так само заблоковано на режим безкінечність. Ну, що дозволяє, в принципі, досягти максимальної дальності фокусування, ну, тобто знімати з повітря. Максимальна висота даного безпілотника 800 метрів. І, в принципі, я думаю, ця штучка справляється з такою зйомкою. Також ми бачимо, що колесо витримки та режими, і кнопка живлення також залиті епоксидною смолою. Тобто він, можна сказати, вони зробили з нього абсолютно стаціонарний пристрій. Навіть батарея під'єднана до живлення. Але оскільки таке рішення є дуже бюджетним, в принципі, це виправдовує всі ризики, так як втратити такий безпілотник на полі бою, в принципі, дуже не жалко. Через дешевизну всіх комплектуючих. Але ж вони заявляли, що ця штука коштує від 80 до 100 тисяч доларів. Що реально в ній може коштувати такі гроші? Реально в ній може коштувати такі гроші безцінна праця. Скільки там, ти казав, коштує? 80-120 тисяч доларів. В принципі, я думаю, що наші строковики скліпали таку штуку за 3 тисячі доларів. В принципі, більшість суми, напевно, пішла б на Вінстон Синій і Ельфбари. Що там було? А можете мені щось показати Made in Russia? Вообще. Made in Russia? Ну... Це взагалі начинка звідки? Та скуди я знаю звідки, які згідно склепали, то і все. Ну окей. Я передивився все обладнання, яке всередині, я не знайшов жодної їх там якоїсь оригінальної деталі, де там написано було якась там Росія, Шмасія, там ще якась там залупа. От. Ну, по факту, це тут запчастини всього світу. Цікаво, що тут за тяга?
Японський двигун стоїть. Японський? Так, японський двигун, я не пам'ятаю маркировку, але по факту японський. Це акумулятор живлення, який запитує всю бортову апаратуру. Угу. От. Двигун виконує свою роботу в колаборації там, з електронікою. Це подушка, на яку він сідає, вона зроблена по типу аербага автомобільного. Значить, з цього боку ми бачимо отвір, який забирає на себе повітря під час того, як літак спускається на парашуті. То сюди він передає його, надуває цю подушку, вона отак накачується як памперс. Угу. От і він на неї сідає. Нова камера для камерамена. Made in Rush. Пацани, ви серйозно? Ну окей, я згоден, фотоапарат крутий. Такий фотоапарат, я, можливо, можу фоткати свадьби, але я не знаю, чи довго я з таким зможу здійснювати розвідувальну діяльність. В общем, це дуже дешевий і практичний безпілотник, який, незважаючи на дешевизну виготовлення, дуже дорого коштує росіянам і всім їх платникам податків. Я сумніваюся, що росіяни користуються такою термінологією, як ground, тому що це, ну, якби, слово іноземного походження. Якби сильно вони не любили англійську мову, але я сумніваюся, що ці плати, навіть ці грьобані мікросхеми було зроблено в Росії. Щось мені так підказує. Окей, тут пише, фокус настроєн. Це по ходу тепловізор. Я можу помилятися. Да, але воно не російського виробництва, знову ж таки, тому що ми бачимо маркування з англійськими літерами. Що тут пише? Honda Japan. Окей. Найс. Движок на ньому стоїть японський, якщо вірити нашим побратимам із Збройних сил, які вже проводили анбоксинг цього. Справа в тому, що тут потрібен специфічний ключ для того, щоб зняти цей весь кожух. От. Але мені особисто не зрозуміло, що може в цій в цьому літальному апараті міжнародного походження коштувати $120,000. Я думаю, що це дійсно от праця, відповідальна праця трудолюбивого тувінського народу, який складав цю от птічку для того, щоб вона полетіла на розвідку в Україну. З вами був Харитін Старський, і я бажаю вам перемоги.